Змушували жебракувати. Хмельничанин продав в рабство свого товариша. Юдейський Новий рік. Чи стало менше паломників у Меджибожі? Кіна не буде. Приміщення кінотеатру в середмісті Хмельницького більше не будуть використовувати для показу фільмів. Про події останніх 7 днів дивіться в огляді наших кореспондентів у тижні «Хмельницький». Силою відібрали документи та везли до Києва жебракувати. За 10 тисяч гривень хмельничанин продав в рабство свого товариша Ігоря, 26-річного хлопця з інвалідністю. Та вчасно втрутилась поліція, і чоловіка звільнили. Ігор каже, це вдруге його продали в рабство. На цьому відео, який нам надав благодійний фонд «Карітас Хмельницький», Ігор підтримує лівою рукою праву, щоб підписати документ. Пальці не рухаються, бо місяць тому він потрапив в лікарню після нападу епілепсії. А приступу я лежав 3 дні в комі. Проснувся в реанімації, побачив, що прив'язані. Перев'язали руки, ворвався. Ну, хотів встати, як бережали нерв. І від локоть, і рука до пальців. Відчуваю, а пальців взагалі відмовили. Розповів чоловік, якого він довгий час вважав своїм товаришем, почав погрожувати, забрав його пенсію, примушував замовляти і купувати наркотики, а потім заявив, що Ігор винен йому гроші. Переді мною йому передали кошти за мене і сказав, сідай, ти їдеш, все, ти мені винен. Сказав, що в Києві жебрався, попрошайні, чи ти в людей гроші просити на вокзалі. Мене забрали документи, позабрали гроші, забрали ключі від під'їзду, ну, від квартири. Мене хотіли продати. Я потім з ним не зустрічався, його, як мені сказали, що його під арешт взяли. Цього разу Ігорю пощастило, каже старший уповноважений в особливо важливих справах відділу міграційної поліції головного управління Нацполіції в області Богдан Мельник. Якоби втягнули в бургову кабалу, а саме під приводом розставляння закладок. В подальшому даний громадянин не мав змоги відпрацьовувати, за що був проданий за 10 тисяч гривень на жебрацтво в місто Київ на Печерську лавру. Даний громадянин перебував в уразливому стані, оскільки має групу інвалідності. За словами Ігоря, це вже вдруге в житті мав потрапити в рабство. З першого, каже, дивом втік. Я гуляв, і до мене людина підійшла, запропонувала роботу. Ця робота в Житомирській області в Користині. Я согласився, обіцяли 1000 гривень в день. Поїхав. Коли ми приїхали на місце, дали по 1500 авансу. І все, почали працювати. Обіцяли платити, не платили. Жили на промзоні, промзона закинута. Дрова рубали, складали. Важкувато було по 12, по 13 годин. Подавали, ну, дуже погано. Проживання дуже погані, умови були. Ні помитися, ні переодягнутися, нічого. Зі слів Ігоря, він мешкає зі своїм дідом та дядьком. Навідується батько, з матір'ю не спілкується. Мама не виписала з квартири взагалі, мене приписки навіть немає. Хлопець потрапив в поле зору працівників благодійного фонду «Карітас Хмельницький», де реалізовують проєкт допомоги таким людям. Ігорю привезли необхідні речі, розповідає менеджер з протидії торгівлі людьми Дмитро Баланюк. Ми привезли йому диван, ми привезли йому сучасний мобільний телефон, ми привезли йому продуктові набори і привезли йому речі вже на заміну сезону. Визначило, що на сьогодні йому необхідно пройти курс реабілітації. Зараз з медиками ми визначаємо, який це має бути курс реабілітації, ми його проплатимо. За цим фактом проводиться досудове розслідування, каже Богдан Мельник. Цьому чоловіку, 45-му в області, офіційно надали статус постраждалого від торгівлі людьми. Вони отримують одноразову виплату в розмірі 3 прожиткових мінімумів, розповіла головна спеціалістка відділу Департаменту соціального захисту населення Лілія Остапішина. Загалом з 2013 року по жовтень цього року в області 46 людям офіційно встановлено статус постраждалого від торгівлі людьми. Чому статистику ведуть саме з 2013 року? За словами Лілії Остапішиної, закон України про протидію торгівлі людьми вийшов тільки у 2011-му. У наступному, 2012-му, вийшли підзаконні акти, а саме 3 постанови, які ви зараз бачите на екрані. Розрізняють кілька форм торгівлі людьми. Це сексуальна та трудова експлуатація, примусове жебрацтво, використання у порнобізнесі, примусове втягнення у злочинну діяльність, торгівля людьми з метою вилучення органів. Серед жителів Хмельниччини більший відсоток тих, хто зазнав трудової експлуатації, каже Лілія Остапішина. Сексуальна експлуатація в нас всього є 3 випадки, от, починаючи з 2013 року. Ось. А всі решта, більше 30 випадків – це
трудова експлуатація, але це не просто, що людина там поїхала собі на заробітки, чи там це можливо було в Україні, є там в нас також такі випадки. Сюди в трудову експлуатацію ще входять, в нас є 5 випадків військовослужбовців, які були полонені і зазнали трудової експлуатації, це ще починаючи з 2014 року. Є 2 військових медикині, одна ще з 14 року, одна вже цього року оформлена, які також були в полоні і там зазнали трудової експлуатації. Тобто, от така ситуація. І є випадки втягнення дітей у жебракування, тобто самими батьками. За словами старшого оперуповноваженого відділу міграційної поліції Головного управління Нацполіції області Богдана Мельника, у 22-му та 23-му роках на Хмельниччині відкрили по 2 кримінальні провадження щодо торгівлі людьми. Стаття 149 «Торгівля людьми» передбачена Кримінальним кодексом України. Міра покарання залежить від тяжкості вчинення злочину від 3 до 15 років позбавлення волі. Якщо ви або ваші рідні потрапили до будь-якого виду експлуатації, варто звернутися до поліції та відповідних служб, каже Лілія Остапішина. Наразі це 3 районних державних адміністрації: Хмельницька, Шепетівка, Кам'янець-Подільський і обласна адміністрація наша Хмельницька. Це визначені відповідальні особи за встановлення статусу. Цього року менше паломників у Меджибожі, ніж торік відвідали могилу Баал-Шем-Това перед юдейським Новим роком. Про це Суспільному розповів адміністратор готелю-комплексу Микола. Хасиди дорогою до Умані зупинялись тут, аби помолитись. Дехто залишався святкувати. Я не боюся війни. В Ізраїлі також війна. Вам подобається Україна? Дуже. Всі їдуть в Умань, до рабі Нахмана. Але я та мої друзі не їдемо в Умань. Тільки до Меджибожа, тільки Баал-Шем-Това. Цьогоріч паломників у Меджибожі значно менше. Про це не на камеру розповів адміністратор готелю комплексу Микола. За його словами, пов'язано це із останніми подіями в Ізраїлі та скасуванням рейсів. У Меджибіж хасиди приїздять, бо тут могила засновника хасидизму Баал-Шем-Това. Тут він жив 20 років і вів свою роботу. І тому саме паломники зі всього світу, зокрема Ізраїлю, Канади, США, приїжджають щороку в Меджибіж. Більшість їде далі в Умань, де святкували 5785-й юдейський Новий рік. Рабі Нахман, він якби наказав всім послідовникам приїжджати щороку до Рош ха-Шана на місце його поховання і молитися. Він якось казав так: я зроблю все для того, щоб витягнути вас за пейси з пекла. Приміщення кінотеатру «Планета» в середмісті Хмельницького більше не будуть використовувати для показу фільмів. Фірму «Кіновідеопрокат», яка цим займалась, ліквідують. Про це Суспільному розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Ми не будемо показувати кіно, тому що ринок кіно у Хмельницькому дуже конкурентний. І ремонтувати будівлю величезно для того, щоб створити ще один кінотеатр, це виглядає не дуже економічно обґрунтовано. Приміщення потребує ремонту, як і раніше. Жодних робіт поки що не виконувалося, але власне всі проти першочергові протиаварійні роботи планується провести до кінця цього року. Концепцію використання будівлі площею понад 1700 квадратних метрів розпочала розробляти Агенція розвитку Хмельницького, розповів Суспільному її директор Олег Черненко. Для цього влаштували громадське обговорення, на яке зареєструвались близько півсотні учасників – представників громадського сектору, освіти та бізнесу. Вони пропонували Хмельницькій міській раді свої ідеї використання приміщення. Нагадаю, наприкінці березня цього року Хмельницька обласна рада рішенням сесії безкоштовно передала це приміщення міській раді. На той період будівля була в аварійному стані і кінопокази там не проводились. Спецпогашення нової марки «Укрпошти» під покровом Богородиці відбулось в Хмельницькому. Її присвятили Дню захисників та захисниць України, що збігається зі святом покрови Пресвятої Богородиці. Автор нової марки – український художник та іконописець Олександр Охапкін. Цей поштовий випуск благодійний. Тираж – 4 200 000 примірників. Поштовий аркуш складається з 6 марок. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!